Ток-шоу «Ми» в прямому ефірі на каналі «Кіровоград». Мене звати Дмитро Кобець. Добрий вечір. Ви вже отримали свою 1000 в Ощадбанку? Ще півроку назад такі розмови про компенсаційні виплати можна було почути скрізь. Тепер ажіотаж навколо знецінених вкладів та, відповідно, боргів Ощадбанку вщух. Можливо, знаєте, і ми б сьогодні не згадували цю тему. Але розповідь жінки, що звернулася до нашої редакції, змусила поглянути на питання зовсім по-іншому. Ганна Іванівна Пиріг отримала свою 1000 і зробила це двічі. Тож сьогодні ми обговорюємо історію, як Ощадбанк судився з пенсіонеркою за безпідставно видану другу 1000 гривень. За мої гроші мене судять як преступника. За що? Вони ложуть гроші, їм не вистачає на канари. Історія судової тяганини у Ганни Іванівни розпочалася у 2008 році, коли вкладникам колишнього радянського Ощадбанку держава України вирішила хоча б частково компенсувати знецінені вклади. Тоді, після довгих років мовчазного забуття багатомільярдного боргу перед своїм народом, добра справа лише розпочиналася. Система обліку була недосконалою, і саме тому сталося те, що сталося. Ганна Іванівна отримала 2000 гривень по одній з кожної книжки, а дозволено було лише 1000 на руки. Від не я їх узяла сама, вони ж мені дали. Прийшла бумажка з Києва, що маєте прийти получити вклади. Прийшли, получили. Це не моя вина, це їхня халатність. Від вони можуть об'явити по телевізору, по радіо, де сказати, люди добрі. Видається, одна із одної книжки 1000 гривень. Від ми не знали цього всього. У 2010-му Ощадбанк через суд затребував повернути безпідставно отримані кошти. І всі судові рішення, як Кіровського районного, так і обласного апеляційного суду, визнали правомірною вимогу Ощадбанку. Тоді я могла зложити. Зараз мені не дали таку мізерну пенсію, що я не можу прожити на неї. Це не тільки я, це такі всі пенсіонери, як я. Як далі бути, я не знаю. І вона мені пише, ми вас приїдемо з міліцією як преступника забирати. Та ви хоча б мене преступників забирали, які воно і збивають усіх. Оце якраз оце моя пенсія сюди йде. Оце сюди пенсія йде моя. Вся нехитра історія життя Ганни Іванівни вмістилася на одному аркуші касаційної скарги. Як у 8 років залишилася сиротою, як виростала у дитбудинку, як 36 років працювала на будівництвах і відкладала по копійці, як врешті-решт дочекалася можливості, щоб скористатися хоча б часткою зекономленого. А тут виявляється, що можуть ще й відняти останнє. Хай беруть, прийдуть, опишуть квартири, під мусорку мене там положуть, під мусоркою, тоді вже може буде, там і так їх вже скільки, що ви мені вибачте, вже немає куди, вже я, мабуть, буду там лишся під мусоркою. Ви знаєте, який в мене вихід? Узяти розтворителя або та піти облиця, та спалити, та хай тоді вже може буде Європа знати, за що ми живемо. Для нас цілком зрозумілий відчай жінки, що зіткнулася сам на сам із системою. Адже для багатьох поколінь, що родом з радянського минулого, збереження вимірюються не лише в гривнях. Це своєрідний підсумок, матеріальний еквівалент їх життєвого надбання. Тож залишається відкритим питання, що повинні зробити ми, аби не сталося найстрашніше. Отже, прямий ефір. Студійні телефони, наша сторінка в мережі Facebook до ваших послуг. Редакція ток-шоу «Ми», зважаючи на наші попередні програми, звертається до вас, до глядачів, з проханням під час телефонних дзвінків дотримуватися теми програми і бути толерантними до наших учасників, тому що були у нас і інші випадки. Тепер давайте знайомитися з тими, хто буде говорити на тему вкладів, на тему тисячі. Ну, власне, Ганна Іванівна Пиріг, вкладниця Ощадбанку. Для мене це єдина людина, яка отримала цю 1000 двічі. Добрий вечір. Дякую, що прийшли. Олег Сергійович Закалашнюк, заступник начальника Кірівського відділу Державної виконавчої служби Кіровоградського міського управління юстиції. Добрий вечір. Олег Сергійович має виконувати рішення суду, наскільки я зрозумів. Яке воно сьогодні, як буде виконуватись, чи виконується, говоримо сьогодні в програмі. Адвокат-юрист Дмитро Бачук. Добрий вечір. Добрий вечір.
Олена Володимирівна Костенко, заступник начальника управління праці та соціального захисту населення виконком Кіровської райради, начальник центру по наданню державної допомоги. Доброго вечора. Очікуємо на компетентні коментарі від вас. Політолог Руслан Стадніченко. Добрий вечір. І кандидат економічних наук, завкафедру маркетингу Кіровоградського інституту комерції Ірина Миколаївна Суворова. Добрий вечір. Добрий вечір. Ну, з точки зору економіста, як це виглядає сьогодні? Так, от хотілося б теж почути вашу думку. Тисяча, друга тисяча. Як банк взагалі впроваджує? До речі, щодо банків. Ну, перше питання: як виглядає ситуація з позиції Ощадбанку? Логічно було б адресувати представниками Ощадбанку. До останнього ми сподівалися на їхню присутність тут, тим більше, що вони обіцяли бути, але виявляється, що представляти інтереси такої поважної установи немає кому. Як, зрештою, знаєте, було дуже складно, виявилось дуже складно, фактично неможливо знайти будь-якого представника банку. Така, знаєте, своєрідна цеховість, солідарність корпоративна між банками, тобто жодного представника, жодного банку в цій студії сьогодні немає. Ну що ж, розберемося і без них. Я думаю, нам клепки вистачить, вибачте. Так, Ганна Іванівна, ви, мабуть, одна з перших, кому пощастило отримати цю тисячу, так? Ви були в числі перших людей, які отримували першу тисячу? Ні, перших. Коли це було? Це було десь в 2008 році, було 8-го і 23-го. Мені позвонили, сказали, прийдіть, получите. Вони ж заявлення писали, а тоді після того вони на Київ відправляли. Вони не об'явили, що я повинна отримати 1000 з одного вкладу. У мене було дві книжки. Я отримала у теплосіті, а другу отримала на Ощадбанк на набережні. Тобто в двох філіях, в різних, да, філіях? Різних філіалах. Ну, ніхто... За один місяць це сталося, так? Да. 8-го і 23-го, да, 16-го, да, місяці? 01-го. А, у січні місяці, да, так? Черги були? Як це було? Не було ніяких чергів. Я прийшла, і то я случайно прийшла, тому що я платила за квартиру. А вони кажуть, у вас вклади є? Кажу, є. Ну, давайте, каже, пишіть заяву. Коли в мене паспорт був, пишіть заяву і книжку, каже, тільки візьміть. Я позвонила чоловіку, чоловік приніс книжку свою, імені. І оце я так отримала вклади. А ви коли другий раз, тобто отримали друге повідомлення на другу тисячу, да, ви коли прийшли вже в центральний? Вони дали талончик, і ми по талончику, вони ж через комп'ютер пропускали, на Київ дзвонили. Неужелі вони не бачили, що я 1000 гривень отримала? Вони могли сказати, жінко добра, ти отримала 1000 гривень, уже вторую тобі не положимо. Ведь ніхто ні по радіо не об'явив, ні по телевізору. От куди ми знали? Це не тільки я одна така, таких багато отримали, там така стопа була. Угу. А ви самі не говорили про те, коли отримували другу тисячу, що ви знаєте, а я вже першу отримала. Мені ніхто нічого не сказав, і я собі мовчка, що взяла, а то мої гроші. Я заслажувала їх по крихті. Ви вже витратили ці, ну, з 2008 року це сказати, відповідно. У мене якраз попав син у реанімацію, і ті гроші пішли всі на сина на реанімацію. А як ви дізналися, що Ощадбанк подав на вас позов? А мені прислали повістку. В якому році, коли і як? У 2010 році прислали мені повістку, що я преступниця. А я кажу, за свою життя я не була преступниця, а вдруг ви мене зробили преступницею. Ви отримали гроші. Кажу, да, я отримала, я ж не відказую, що ну, ви мені їх видали, ну я їх не вкрала вас. Ви ж мені самі дали їх. На якому основанні ви тоді їх видавали? А то халатність банка, ну не моя. Якщо, допустимо, ми не знали, щоб отримати треба тільки по 1000, якби вони об'явили, то я пішла б 1000, отримала на тому кінець, і без всяких проблем. А чому ви вирішили не повертати цю 1000 гривень? Тому що в мене нема грошей. Я поховала чоловіка у 2011 році. У 2012-му 6 місяців внучку поховали. 11 декабря. У мене немає, не то, що мені на лікарства не вистачає зараз. Так. Олег Сергійович. В якому стані сьогодні справа Ганни Іванівни, якими даними ви оперуєте? На даний час виконавчий документ разом з постановою направлено на відрахування з пенсії боржника. Так як вона не отримує іншого доходу, перебуває на обліку в управлінні пенсійного фонду, документи направлені туди, на відрахування. І щомісячно з її пенсії будуть відраховуватись. Який відсоток становить? 20%. До 20%? 20%. А яка у вас пенсія сьогодні? 1120. 1120 гривень.
Олена Володимирівна, і як тепер жити Ганні Іванівні при таких розкладах? Ну, ясна річ, що надзвичайно важко при таких розкладах, як ми зараз почули саме цю історію. Єдине, що Ганна Іванівна звернулася в управління праці для призначення субсидії в жовтні місяці минулого року. Але так сталося, що виникли такі обставини в її житті, що саме вона отримала відмову при призначенні субсидії. І саме відповідно до порядку законодавства, положення, яке називається про порядок призначення та надання субсидій населенню для відшкодування витрат на оплату жилищно-комунальних послуг, і чітко говорить про те, що яким чином повинні бути надані документи і що треба враховувати при нарахуванні. Так сталося, що в неї помер чоловік, здається, в лютому 2012 року, так? 11-го року, да. І прописаний син в одному із приміщень, тому що на сьогоднішній день в неї два приміщення житлових є. І син, який зареєстрований, але зі слів заявниці і пояснень, він там не проживає. І ми, відповідно до нашої заяви, запросили, щоб вона надала довідку про доходи або про місце проживання сина. І той термін, який був відповідно до заяви призначений, ця довідка нам не поступила. І нам довелося все-таки відмовити, тому що є порядок. Ми і чітко всі обставини справи, наскільки я розумію. Да, всі абсолютно врахували. Ганна Іванівна має право на субсидію? Значить, сьогодні, саме зараз, на опалювальний період, ясна річ, що він закінчується. В цьому році вона має право, але при врахуванні тих обставин, які виникли в неї на сьогоднішній день, їх треба врахувати, поправити, і ясна річ, що треба йти за субсидію, іначе не виживеш. Я просто до чого веду. 1100 гривень пенсія, мінус 20%, то приблизно там 200 чимось гривень. Тобто менше тисячі вже, там менше 900 гривень. Бачите, ми все розуміємо, але коли ми даємо довідку про свої доходи, ми беремо довідку, яка саме нараховується 1129 гривень, там, по-моєму, так у вас, 129, да? 1120. 120 гривень пенсія, вона враховується. А вже потім, як витрачаються ці гроші, це вже інша справа, на превеликий жаль. Але ж, за вашими словами, такий випадок не поодинокий, так? Це не я тільки одна. На наш неофіційний запит, тобто коли ми звернулися до центрального офісу Ощадбанку, то оператор кол-центру, будемо називати так, він відповів, що він вперше чує про такі варіанти, про такі речі, просто не обізнаний в цій справі, про дві тисячі в одні руки. Правда це чи не правда? Чи лише Кіровоградська філія Ощадбанку таким чином відзначилась? От є у вас ще інше впровадження подібне? Справа в тому, що примусовому виконанню підлягають виконавчі листи. І виконавчих листах чітко зазначено – стягнути з певного громадянина якусь суму. Рішення самі не додаються до виконавчої служби, де розписується сама суть прийнятого рішення. Тобто і нам повністю невідомо. Зазначено, наприклад, стягнути суму боргу. А за яких випадків це склалося, виконавчій службі невідомо. Тобто ви навіть коли виконували рішення по нашій темі, там є просто постанова стягнути таку-то суму. Виконавчий лист. Стягнути суму з певної громадянинки на користь Ощадбанка. Але підстава, справа, суть справи не... Ні, номер справи, звичайно. Номер є, але... Сама суть, самий зміст, він не описується виконавчим листом. З яких підстав це настало, саме це рішення? Знову питання Ощадбанку, якого тут немає. Нам вас не вистачає, шановне керівництво Ощадбанку. Питання наступне. Чому переплату виявили аж у 2010 році? У 2008-му виплатили, а виявили лише у 2010-му. Єдиний електронний реєстр створювався одночасно із виплатами. Тобто це був 2008 рік. І припустимо таку ситуацію. За ці два роки, 10-й рік виявили, за два роки людина померла. Кого тоді стягувати? Цікаво просто, як би банк вчинив в даному випадку. Тобто, чи існує строк давності у таких справах? Дмитро, що можна сказати по суті? От просто
За відсутності Ощадбанку. Зрозуміло. За відсутності можна сказати наступне, що в разі, якби вкладники, вірніше, частку вкладу у тієї компенсації у сумі 1000 гривень би отримали вже спадкоємці, то, власне, за переходом прав та обов'язків, відповідно до спадкового права, переходять не лише права, а й обов'язки. Відповідно, має право на отримання, скажімо, цих вкладів, компенсації за заощадження часів СРСР, але мають і певні, скажімо, зобов'язання щодо виникнення, у разі виникнення заборгованості, то спадкоємці мають і погасити цю заборгованість. Це така загальна собі теорія, це загальне. Але від загального, переходячи до частного, до цієї проблеми, яку ми наразі обговорюємо в цій студії, то, як на мій погляд, тут варто поділити проблему на два аспекти. От суто юридичний аспект, власне, і аспект, ну, морально-етичний, я би так навіть сказав. Або ще й професійний, я би додав. Ну, можливо, знаєте, широке таке розуміння або широке поняття юридичного аспекту охоплює, зокрема, і так, обов'язки погоджусь. Відповідача. Да. Тобто, позивача тут постраждалої сторони, якою є Ощадбанк. От. Що стосується строків, значить, строки не пропущені, строки для позовної давності існують загальні, тут 3 роки з моменту виявлення. І, тобто встиг Ощадбанк виявити. Тут з цього проблем. Приводу жодних претензій і жодних заперечень. Але що стосується того другого аспекту, як на мій погляд, він є більш важливим, більш суттєвим, таким, що потребує дійсно розв'язання, це підхід до тих осіб, які, власне, отримували заощадження, мізерні заощадження з огляду на те, що заощаджувало протягом часу. Якщо я не помиляюся, от в ті часи, коли Ощадбанк вперше приступив до, вірніше, не вперше, а це вкотре приступив до виплат цієї компенсації, своєю постановою Кабінету міністрів номер 1, якщо я не помиляюся, від 2008 року, було розкладено порядок виплату цієї саме компенсації. Міністр фінансів того часу Віктор Пинзеник чітко сказав, що кожна заощаджувальна книжка, власник заощаджувальної книжки зможе отримати відповідну компенсацію. Це було сказано за допомогою через засоби масової інформації на загал. От. Чому саме зараз до жінки звертаються питання, я так зрозумів, з огляду на зміст передачі, що по кожній із заощаджуваних книжок, які, я так розумію, що було на ім'я ваше і вашого чоловіка, так я розумію? Ні, чи на ваше ім'я? На мої дві книжки. Дві книжки було, на Ганні Іванівні було дві книжки. Дві книжки. З двох книжок, з кожної книжки вона отримала 1000. Мені зараз дуже важко, знаєте, так сходу і сказати, наскільки є правомірними вимоги Ощадбанку. На що опирається у своїх, скажімо, там, методики розрахунки, чи методика виплати, чи існує вона, чи це відомчі нормативні правові акти, зокрема, там, інструкція, яка регулює порядок виплати. От. Я не можу зараз цього сказати. Проте, якщо є рішення суду, то рішення суду є обов'язковим до виконання на всій території України. Тож Державна виконавча служба виконує лише те, що, власне, сказав виконати суд. Ну, як на мене, виплата однієї тисячі – це мізерна сума, так? І наскільки ця жінка, герой нашої сьогоднішньої передачі, завдала шкоду в цілому державі? І Ощадбанку, зокрема? Зокрема, Ощадбанку. Ну, звичайно. Дивіться, держава вирішила виплатити 1000 гривень. Як на мене, це невеликі кошти, це просто мізерні кошти. Ну, це розмір однієї середньої пенсії. Тим не менше, держава вважає, що це, ну, суттєво. Пенсіонери з цим погодились, тобто вони отримують цю 1000. І тепер забирати цю 1000 назад, тобто перший крок був – це соціальний захист, другий крок – ліквідували соціальний захист. Другий крок – соціальне мародерство. Але я зараз хочу дійсно трошки відхилитися від суто юридичної казуїстики. Тому що дійсно ми можемо зараз з'ясовувати, чи це, скажімо, просто на основі там внутрішніх документів і постанови видавалося заявнику 1000, чи, скажімо, мало право заявник отримувати там відповідно по кожній книжці. Це треба розібратись юридично. Більше того, ми знаємо, в нас дуже
умовна правова система, умовна навіть з точки зору рейтингів світових, ви просто подивіться, де ми там знаходимося, ми дійсно там не дуже високо, і це пов'язано в тому числі з оцим складним переходом ще з радянської системи. У нас навіть нормативна система не врегульована, там закони протирічать один одному і так далі. Але суть не в тому. Справді тут не тільки морально-етичний аспект, бо морально-етичний аспект він просто не витримує критики, це дійсно потрібно бути людиною там аморальною, без жодних елементів совісті, щоб такі речі чинити, забирати в людини тисячу. Вона ж 36 років працювала, будувала заводи, фабрики тим людям, які зараз мають це майно, і в тому числі банкіри. 90% власності другу забрати, перший 90% власності в приватних руках. Десята країна, Україна після виходу з Радянського Союзу входила в десятку найрозвиніших країн світу. Зараз випали сотні. Де ці кошти залишилися? Питання риторичне, я думаю, всі знають. Зараз до людини виставляють питання. Віддайте тисячу. По-перше, з точки зору знову ж таки, суспільно-політичної точки зору, це абсолютно дійсно порушення внутрішньої системи, ну скажімо, видачі цих коштів, це халатність банку. Це перша очевидна річ. Да, дійсно порушили вони це їхнє, скажімо так, ну такий, скажімо, ну неврахування, давне там не додивились. Це повинна нести відповідальність людина, яка це зробила. Це раз. Другий момент, можна ж піти теж, якщо дивитись соціально на цю проблему. У людини немає коштів для того, щоб повноцінно себе забезпечувати. Значить, якщо ви призначаєте виплату, то це повинно бути не 20% і навіть не 10%. Це може бути там 1-2%, дійсно символічно, щоб людина там не відчувала цієї проблеми. І в тому числі, щоб юридично закрити це питання. Але 20%, вибачте, це вже суттєво. Але ще є судові витрати, які також на вас, так? Да. Не лише судові витрати покладаються, але ще 4% за відкриття провадження і за вчинення певних дій. Тобто сума більше. 4% може з вами... Яка сума загалом? Ну, сказали 1500. О, бачите як? Тобто на ваші гроші зароблять. Більше того, тут у разі, знову таки, загальна практика, теорія права говорить, що якщо, скажімо, боржникові, а саме так, стягуючи боржник, так же ж, да, сторону виконавчого провадження, от, у разі, якщо у боржника, якою є наша героїня, немає можливості погасити цей відсоток, то, зокрема, стягувач має право звернути на майно. Угу. Тобто тут ще, а я так розумію, що єдине майно тут залишається лише нерухомість, це квартира, да? Яка також за цю тисячу може стати під питання, чия ж це квартира. Тобто цей шар, він зростає. Насправді це не все так просто, як здається на перший погляд. Те, що здається для, ну, можливо, пересічних громадян і для здорового глузду, та, це не може бути. То в нашій ситуації, на жаль, це не лише має певні чітко окреслені риси, а ще й має певні, ну, скажімо так, створює загрозу для майна. Ну, справді, це як верхівка айсберга, розумієте, я теж до цього підводив, що насправді 1500 начебто, ну, сума там невелика і так далі. Але якщо нема можливості, там невідомо, що за цим може піти з юридичної точки зору, розумієте, в нашій системі? В чому загроза взагалі? І тут дійсно важливий дуже момент, що, скажімо, людина... ну, публічно, добре, дякую вам, що ви публічно, скажімо, виносите це питання, але в цілому банківська система, там, періоди криз, вона продемонструвала просто жахливі лихварські способи віднімання коштів у громадян. Якщо вже ми зараз з вами обговорюємо віднімання коштів у пенсіонерів, то тоді ми можемо представити собі, що може стосуватися там працюючої людини, громадянина, в якої є майно, розумієте? Так, я знаєте, я б не заперечував, все нормально, згідно духу, букви закону, все відбувається нормально, ну, там, просто єдине, що не нормально з моральної точки зору, що банк створив помилку і тепер відповідальність за неї перекладає на клієнта. Якби це був хто інший, будь-хто інший, а не пенсіонерка Ганна Іванівна, все було б нормально. Ну, така у нас ринкова економіка, бізнес у нас такий, от така, такі реалії. Ірина. Все в тому, що це не єдиничний случай. Я так думаю, що навіть может быть, на сегодняшнем эфире еще появится несколько человек, у которых были подобные случаи. На самом деле, если это все рассматривать с экономической точки зрения, то Украина на себя взяла очень большое обязательство, которое необходимо было в свое время решать на межгосударственном уровне, потому что это долги бывшего Советского Союза. То есть наше государство не отвечает за долги СССР, с времен своей независимости. Те цифры, которыми я оперирую, они не являются коммерческой тайной. Украина взяла на себя обязательство выплатить долги в сумме 131 миллиард 960 миллионов гривен.
из которых 121 миллиард 900 миллионов гривен – это долги вкладчиков Банка СССР. Остальные долги – это долги Госстраха СССР и держателей ценных бумаг. То есть, понимаете, эти данные, наконец… Тепер виходить, що навіть ця тисяча для держави важлива, вона її хоче повернути. Наконец, 2012 года было выплачено около 10 миллиардов гривен. Понимаете, да, сумму 121 миллиард, почти 122, и 10 миллиардов. И самый большой процент по выплатам произошел в 2008 году, больше 6 миллиардов. То есть это тот период, когда Ощадбанк сделал самую грубую ошибку, потому что у них не была унифицирована их система контроля за выдачей данных денег. Ну, мы знаем, чему спешив тоді Ощадбанк, так? Не будем Поэтому на данном этапе для них дорога каждая копейка. У нас є телефонний дзвінок, ми слухаємо вас. Алло. Добрий вечір. Добрий вечір. Ну, тем, в общем-то, конечно, достаточно она многих касается, пенсионеров тоже во многом. Ну, хотелось бы здесь даже не об этой тысяче, потому что там, очевидно, на книжке были десятки тысяч. Если она получила 2000, как это произошло, уже бог с ним. Не так важно. Здесь поражает цинизм вообще ситуации. И вот там есть представитель юридической службы, исполнительной службы, Заколошнюк, да? Вот мне кажется, что если бы, значит, ему сейчас дали в руки любую технику, автомат, все что угодно, и сказали ФАС, он бы, значит, перерыл, он бы танком наехал бы. Это люди, которые сегодня к нам в стране, это Молох. Государство, которое становится Молохом по отношению к своей стране, к своим жителям. Здесь идет речь, я хотел бы сказать, что это настолько аморально, настолько это, ну, цинично, настолько это жестоко. Не к той бабке, которая там, допустим, на тысячу больше получила, а вообще вот это откормленное существо, которое там сидит. Ну, я не хотел бы больше говорить. Ну, вы толерантнее, вы дослухались до мого прохання на початку програми. Ну, справа в тому, що пан Заколошнюк, він нормальна абсолютно людина. Я поруч з ним сижу, абсолютно нормально, повірте мені на слово. Я просто не знаю, як реагувати. Розумію, до речі, да. У вас було там скільки на рахунку, на книжці Ощадній? Десь 10 тисяч. 10 тисяч. Це що, багато по-вашому? Ні, ну ви кажете, як реагувати. Тут я чому звернув увагу, що це суспільно-політичний момент. Це питання справедливості соціальної, яке взагалі в нас в державі не врегульоване. Таке питання піднімалося в тому числі в свій час в Італії. Була десь приблизно така ситуація. Там виникли потім червоні бригади, які просто з, ну, скажімо, майже повністю вщент зруйнували приватну власність, і потім з ними і просто потім уже олігархи сказали, ну, так, як ви що, на що натякаєте? Що наші пенсіонери створять щось? Я натякаю на те, що такі прояви, тенденції, жорстокості, цинізму і так далі, вони небезпечні соціально. Тому що сьогодні ви забираєте в людей, а завтра ви не знаєте, як ці люди відреагують. Тому ці речі потрібно розуміти, що насправді нам всім це не потрібно. Не потрібні такі соціальні катаклізми. Але якщо банк веде себе так і держава так себе буде вести відносно громадян, ви не можете спрогнозувати реакцію громадян. Вона може бути вкрай жорстокішою навіть, ніж те, про що ми сьогодні говоримо. Еще Давай. В свое время обещали вкладчикам в 2008 году, что 1 рубль будет равен 1 гривне 5 копеек. А почему-то вкладчики получили всего по 1000 гривен. Вот остается вопрос, почему? Давайте обговорювати все ж таки ось цю конкретну персональну проблему. У нас, в принципі, то в студії є один банкір. Є? Є. У відставці будемо так вважати, але є. Фаїна Іллівна Познякова, ви скільки в банку попрацювали? В Ощадному банку я отработала 13 лет. Скажіть мені, будь ласка, з точки зору фахівця, тому що, знаєте, ну я думаю, що банкіри, це як я не знаю, як там шпіони там і всі інші, вони колишніми не бувають, так? Ось питання наступне. За відсутності жодного банкіра, діючого в цій студії, чому власну помилку банк перекладає на клієнта? Це нормально? Нет, это ненормально, и, конечно, очень жаль, что не пришел сюда Ощадный банк и не сказал в свою защиту то, что он должен был сказать. Потому что я понимаю, что виновных наказали, и они должны были об этом сказать. Там, так? Ну, кто это сделал, того и наказали. Угу. Но мы же не знаем тонкости вопроса, потому что, возможно, действительно не была отработана система, как вот сказала моя коллега-экономист. Вот, это. И, может, именно...
тот человеческий фактор и не был на тот момент виноват в том, что случился вот такой вот казус. Действительно, где-то в программе не прошла эта фамилия, вот, или не внес эту фамилию сотрудник банка, или же получился какой-то сбой в программе. Вот, это из нас никто не знает. Но суть в том, что, ну вот, Ощадный банк, что он может сделать? Дело в том, что он же дает не свои деньги. Ему же пришло финансирование. И если он кому-то отдал 2000, значит, кто-то не получил свою 1000, ее не хватило. Ведь ему же приходит определенное финансирование. То есть у него есть свои инструкции, свои указания, которые он должен выполнять. А все остальное, конечно, если говорить о моральной стороне, то все это, конечно, ужасно, и мы все это понимаем. Потому что если, допустим, у нас не было вкладов бывшего СССР, то нам оставили в наследство наши родители эти вклады, все равно у нас что-то есть. И если нам, как наследникам, выдали по 500 гривней на похороны своих родителей из тех вкладов, а вклады были уже такие, что можно было, наверное, в хороших, дорогих гробах похоронить своих родителей, то это тоже ужасно. И что же происходит? Все ждут постановления Кабинета министров. Постановления нету, деньги никто никогда не получит, пока не будет этого постановления. Вот сейчас выдали карточки, это как отвлекающий маневр. Карточку дали, а денег на ней нету. Понимаете, ты можешь сидеть с этой карточкой очень много лет и ждать или очередных выборов, когда кто-то решит выдать под выборы деньги. Ну, или, я не знаю, маны небесной, которая упадет. И ощадный... Як би ви вчинили на місці керівництва Ощадбанку, навіть не обласного управління? От конкретний випадок, ось Ганна Іванівна от отримала 2000. І ви ухвалюєте своє, ну, вольове рішення. Яке б воно, яким би воно було? Але в умови як можна задачі, вчинити всі ситуації? В умови задачі додати, що по одній ще своїй заощадженій книжці. Це да, не просто по так, книжці. По іншій. Да. Да. Ну, я, звісно, да. Я, конечно, чоловік дуже лояльний. Я би, прежде всего, попыталась би договориться вот, з самою гражданкою, вот, каким-то образом, щоб вона или внесла, вернула эти деньги, или какими-то частями. Ведь всегда можно разработать и отработать всевозможные схемы и как-то договориться. Вот. А во-вторых, я бы еще, ну, как бы, смотрю на решение суда, что если суд вынес такое решение, перенес это, допустим, на исполнительную службу, и там пошли еще дополнительные выплаты, то как-то же и суд должен был на это все посмотреть. Неужели суд не враховывал, что будут да, додаткові витрати? Да, что будут дополнительные выплаты. Да, и что, допустим, то есть тут все вроде как бы задействованы в этом. Но мораль всей басни такова, понимаете? Что как же получается? Что из этого можно сделать вывод, что вот эта компенсация вклада в Ощадного банка, это просто хороший повод для пиара будущих политиков, настоящих политиков. Ну вы же сами знаете, как только начинаются какие-то политические кампании, так сразу же начинают обещать, что выплатят деньги вкладчикам Ощадного банка. Но, возможно, те личности, которые это обещают, они даже не имеют никакого доступа к финансам или к решению этого вопроса. А люди ведь верят, потому что они хотят забрать люди хотя бы верять, часть того... Люди верять, розумієте, в чому проблема? Люди то верять, але люди нікому нічого не винні. А Ганна Іванівна винна. Ось проблема, як на мене, сьогоднішньої програми. Да, я, конечно, я не знаю, конечно, как этот весь процесс проходил, потому что я же там не работаю. Но, конечно, я считаю, что и руководство банка, и кто-нибудь, ну, мог бы подключиться, может, из ихнего и головного банка и каким-то образом решить этот вопрос так, мирным путем, чтобы... Але це не мав бути судовий процес. Да, чтобы, да, чтобы люди поняли, что они вроде бы как бы получили не свои деньги, не те, которые им положено, вот, и что они могут эти деньги вернуть. Вы со мной не согласны? Вы так смеетесь, что вы со мной не согласны? Ну, я вам скажу, что однією из социальных инициатив діючого президента України Віктора Януковича у 12-му році було забезпечення продовження виплат знецінених вкладів Ощадбанку колишнього СРСР. І ось цитата із сайту Ощадбанку. Виплата другої тисячі гривень в якості компенсації вкладникам Ощадбанку розпочнеться у 2013 році. Другої тисячі – ключовий момент. На другу тисячу мають право ті люди, які вже отримали першу тисячу у 2008 році і ті, хто отримав одну тисячу у 2012 році. Тобто це офіційна цитата з сайту Ощадбанку. З якого числа? Але у 2010 році
Ніхто ж не знав Ощадбанки про те, що будуть ініціативи нові президента, і в 2013 році буде нова хвиля тисячі. Але, можливо, якусь реструктуризацію повинні були б зробити. І повинні подумати про ту пенсіонерку, яка сьогодні практично отримує малесеньку пенсію. І як жити на цю пенсію, тоді, коли у нас сьогодні життя не зовсім дешеве, мали б врахувати. Пенсіонерки, прежде всего, должны подумать и позаботиться государство, понимаете? Да, банк допустил ошибку. Вот. Но прежде всего... Елементарно просто, чому не врахувати вже отриману другу тисячу в якості того, що планує зробити держава, Ощадбанк, виплачуючи другу тисячу всім пенсіонерам? В продовження, я не хочу говорити про лише технічну помилку або помилку працівника. От погоджуючись з Русланом і продовжуючи тему соціальної, скажімо, напруженості, я говорю, що, мабуть, напевно, аморально взагалі говорити не лише про витребування цієї тисячі, а морально в цілому ця ситуація, коли електорат купляється за виплати тисячі, саме потім від цього ж електорату, коли вже використаний, вибачте, і як у той, я знаю, там лимон, який вижили і жужмом викинули. Тепер витребують назад, віддайте те, що, значить, ви потримали в руках, але ще й тепер з компенсацією, значною компенсацією. Є телефонний дзвінок, ми слухаємо вас. Алло. Добрий вечір. Хотіла б дуже... Алло? Так, ми слухаємо вас, говоріть. Доброго вечора. Добрий. Ви знаєте, я дивлюсь на оцю ситуацію і хочу сказати тільки єдине. Нехай би Ощадбанк припинив тероризувати жінку, і якщо їх співробітник припустився помилки, або якась там система дала збій, нехай вибачиться перед нею за нерви, за оце приниження, яке вона змушена була терпіти, за те, що держава користувалася її грішною впродовж багатьох років. А сьогодні ще її звинувачують. Вибачтесь перед жінкою, погасіть за оті великі проценти, які ви берете з людей, надаючи кредити. І вибачтесь і припиніть терор. Дякую вам за дзвінок. Впровадження коли відбулося? Коли у вас почали вираховувати з пенсії? Та ще не вираховували. Ще не вираховували? Так. Вони тільки прислали мені оцей сповнительний. Можливо, є вихід якийсь. Надійшов виконавчий лист в травні місяці. Минулого року? 2012 року. Минулого року, так. Державним виконавцем винесено постанову, оскільки Ощадбанк відразу у своїй заяві зазначив, що дана людина отримує пенсію в управлінні пенсійного фонду. Державним виконавцем направлено виконавчий лист. І з пенсійного фонду він повернувся з відміткою про те, що дана особа не перебуває на обліку як пенсіонер. Тобто... Так, це вже добре для Ганни Іванівни. Оскільки людина пенсію не отримує. Ну, згідно державним їхні виконавцям, так, потрібно виконувати рішення, тому що на виконавчу службу покладено закон, це вже дані обов'язки. Ви прийдете до неї. І направлено повістку даній особі. Людина з'явилася на виклик державного виконавця і повідомила, що все ж таки вона отримує пенсію в управлінні пенсійного фонду. Написали відповідну заяву чи з усних, да, складено. Я пенсіонерка. Да. І це. І потім повторно ми направили на пенсію. Це було буквально недавно, коли вам надіслали повістку. Дмитро, можливий варіант, коли є рішення суду і тим не менше... Хто може виступити ініціатором? Ну, Ганна Іванівна, аби подати апеляцію, скасувати рішення суду і теоретично зарахувати другу тисячу, отриману нею, за ось ту другу, яку планує виплатити держава, чи починає виплачувати в 2013 році. Механізм, з огляду на початку нашої програми було показано короткий сюжет, в якому є рішення, принаймні згадувалось рішення Кіровського районного суду міста Кіровограда і апеляційного суду. Тобто ви, мабуть, що апелювали рішення, тобто оскаржували. Тож, якщо вже ці рішення устоїли, скажімо, там і першої інстанції, і апеляційної інстанції, вони устоїні, то, власне, рішення повинно виконуватись. Навіть касаційна скарга, вона не зупиняє собою рішення, які вже є. От, на сьогодні... А сам Ощадбанк може відмовитись? Свої? Так. Відмовитись від претензій. Ви знаєте, дуже... І запропонувати інший варіант, запропонований мною. Дуже слушною була думка щойно глядача, який зателефонував до студії.
Звичайно, що це був би прояв і шляхетності певної з боку Ощадбанку для того, щоб ну, дійсно покласти кінець цим стражданням, цьому психологічному напруженню, яке вже, власне, існує. Але що стосується виконання рішення суду, то тут вже існує певний механізм. Тобто є рішення суду, воно має бути виконано. Саме ці вже питання вирішує безпосередньо Державна виконавча служба, яка стоїть якраз на стражі виконання рішень. Тобто Ощадбанк вже не може цього здійснити, розумієте? Ну, ваша передача, в принципі, вдари по активності депозитні в Ощадбанку, я думаю. Ну, не сильно, але вдари. Я думаю, вони вам десь там махають привіт зараз. Але... Коли ми говоримо про державу, ми говоримо про те, що держава в особі Ощадбанку, тому що Ощадбанк, він завжди був державним. Тут є ще один важливий момент, і знову ж таки, повертаючись до питання про цю систему, яка не зовсім врегульована в Україні. От подивіться, стосовно, знову ж таки, цього чиновницького бардака. Людина, скільки помилок було, скільки психологічного навантаження покладено на людину в зв'язку з порушеннями, внутрішніми порушеннями і неврахуванням різних служб. Подали туди, немає, не знаємо, є там, платиться пенсія, не платиться пенсія, давайте зараз звернемося до неї, підемо забирати майно. Це ж все насправді лягає морально на плечі людини. Як це можна взагалі таку систему витримати? Да? І весь цей час виходить людина, вона як тенісний шарик, це може битися в різні двері, да? І до кінця так і не добитися, який буде результат. Тобто, знову ж таки, ми повертаємось до того, що йде дійсно юридична неврегульованість, свавілля різноманітного роду, ну і тут ще підключаються банки з їхніми лихварськими механізмами, відпрацьованими сотні років. Тому що банківська система існує там з Голландії ще 16 століття. І там ця система прописана чітко і якісно, да? Як відібрати в людей кошти. Тобто, дуже просто це все прописано. Ганна Іванівна, а можливо, знаєте, ну чисто по-людськи, ви не намагалися це вирішити проблему? Ну, прийти там в Ощадбанк, в наш там Кіровоградський. Сказати, так і так, ну давайте якось, ну... В 13-му році зарахуємо тисячу. Ну якось там зарахуємо, скажімо, там, за рахунок там комунальних якось там, СОБЕС там допоможе, віддасть вам, ну, зараз поговоримо про це, як, чим може допомогти соцзахист. Тим не менше, була якось розмова, була людська? Визвали вони мене в банк. Я прийшла, час стою, почекайте, чекаю. Півчаса стою, чекаю. Тоді стукаю до їх, кажу, ви мене визивали? Я вам треба, чи ви мені треба? Я стою півтори години, і вони навіть не дозволили вийти. Вони собі сидять, розговорюють, вони забули, за що вони мене визивали. Це просто... Так була розмова чи? Він мені сказав, будете, ми вас конфіскуємо. Кажу, та конфіскуйте, і говорю, слідуй мене. Яка мені різниця, де жити? А хто ж нам такий? Як? На второму етажі. Юрист вам такое сказав? Не знаю, там сидів він банкір, чи він юрист. Ні, до ну, це начальника не касир, мене не пустили. Це я вам точно можу сказати. Соцзахист. Ну, яка схема? Я просто по ходу програми видумую будь-що, аби Ганна Іванівна ну, вийшла з полегшенням я зрозуміла, про що ви хочете сказати. Вона не буде платити комуналку. Там, але ну, не можна цього. Не можна. Законом передбачено, як відшкодовуються комунальні послуги, яким підприємствам, хто надає послуги. Не можна цього. Це не враховано такої виду допомоги. Що стосується цього рішення, якщо воно вже є, то тут винь да полож. Все, іншого не але існує. Можливо порадити вам подати нове рішення саме на бездіяльність цих працівників банку, які довели саме до такої морального тиску і отакого от захворювання від психологічного і так далі. Давайте за моральну шкоду там і так далі. Новий іск для того, щоб можливо... Зустрічний позов. Бо треба щось робити, не можна так залишати. А витрати юридичні знову порахуйте. Ні, ну якщо буде гарний адвокат, ну скажімо, Дмитро Байчук, то я думаю, відсудити 1010-15. І тоді погасити їхні 1500. Та й все. Ну і таким чином, тобто, знаєте, з волками жить, ну, з банкіром. Мені шкода в цій ситуації ось що. Доволі часто доводиться зустрічати у своїй практиці, коли, ну скажімо, боржника, власника 25 автомобілів, які займаються комерційною перевозкою, тобто вантажів, комерційна діяльність. Він як боржник, ну, його не помічають через державну виконавчу службу, не помічає в нього майна, розумієте? От ходимо і стягнути з цього боржника. От нема що. Є рішення суду про те, що треба виконати, і треба стягнути, і треба, скажімо, там, віддати частину майна.
Але ну, не вбачають, не бачать, прям в упор дивляться і не бачать ні цього майна, ні цього рухомого майна, ні нерухомого майна. Ну не бачать, типу. І роками виконують і не виконують. І не виконуються, так. Да. І вона за виконували та не виконали. Мені шкода, що такий дуже великий механізм держави, знаєте, ну, це як з високоточної гармати стріляти по ефект по стайці горобців. Так і тут, в даному випадку, що задіяно такий механізм, задіяні суди, задіяно державна виконавча служба, щоб стягнути з пенсіонерку 1000. Це держава насміхається сама над собою. Це ну, ганьба і все. Це називається соціальною справедливістю. А якщо взагалі ну, узагальнити проблему як таку, а проблема чи ну, тема наступна? Відносини клієнт-банк, будь-який, пенсіонер, студент, я не знаю, там, інженер, клієнт-банк. І порівняємо це з Європою. Я не знаю, хто був, чи мав вклади там в Європі. Про що веду мову? Якщо права буде... нашого українця, клієнта банку і права європейця, я думаю, що вони навіть не те, що не тотожні. Якщо пропонується, скажімо, угоди на міжнародному рівні, наприклад, де контрагент виступає, скажімо, суб'єкт підприємницької діяльності іноземної держави, да, там резидент, наприклад. От, зокрема, мені доводилось зустрічатися з такими договорами, де обов'язковою умовою, скажімо, розгляду спорів, що виникають, скажімо, з огляду на діяльність суб'єкта підприємницької діяльності на територію України, є Стокгольмський суд. Тобто іноземці, знаючи ситуацію в державі, в цій державі, в якій вони здійснюють підприємницьку діяльність, все ж таки покладається на судову систему своєї країни, які, напевно, більше довіряють. Ну от нам телефонують пенсіонери, просто там не один дзвінок, але телефонують ті, хто не отримав. Знаєте, є такі, хто не отримав, і люди кажуть, що... Що стосується от перейти від, скажімо, пенсіонної проблеми, от ці жінки, яка тут в студії, в цілому до іпотечних кредитів, да, коли внаслідок певних обставин банки в односторонньому порядку, без попередження, без узгодження змінюють відсоток за користування, значить, своїм продуктом. Читайте дрібним шрифтом, називається. Що власне, ну, взагалі, я не хочу говорити, що йде там в розріз... Ні, ну Руслан каже, що це загально ухвалені правила гри, банкіри. Ні, там регулює... Ні, якщо ви згадали Європу, подивіться на облікові ставки, під який відсоток дають людям кредити, які там взагалі... Я сказав не про відсотки і про... Банк повинен бути обмежений, розумієте? Я говорив про права клієнта. Тут питання, чиє вище право? Право банка і людина, яка володіє великими коштами, або, скажімо, групи людей, чи права громадянина? От в Конституції у нас є прописані права громадянина. От, наприклад, не дрібним шрифтом, а в Конституції дуже крупно написано, що, скажімо, єдиним платіжним засобом в Україні є гривна. Таким чином не тільки не можна було змінювати умови договорів і забирати в людей майно. В принципі, люди могли долари не повертати кредитні, тому що по Конституції вони можуть цього не повертати. Ірина, я аналогічне питання вам задаю, ну як спеціалісту. Права людини, права клієнта. Наскільки це логічно виглядає у нас і у них? У них така ситуація можлива? Ви знаєте, я думаю, теж можлива така ситуація. Угу. Діло все в тому, що первоначально, якщо навіть Ощадбанк не донес цю інформацію клієнту доступно, но це було прописано в правилах видачі даних средств, то либо у нас, либо в Европе, либо в Америке, все равно банк будет стягивать данную сумму денег. И что бы мы ни говорили, и как бы ни говорили, Ощадбанк – это государственный банк. И в любом случае он будет отстаивать свои права, а не искать виновных в середине своей организации. Угу. Ну, повертаючись до ненадрукованого, зустрічний позов можливий? Чи ні? Наскільки перспективна ця справа? Або, можливо, позов по новиявлених обставинах. Можливо, це є, можна розглянути цей? Ну, в новиявлених обставинах можуть вважатися ті обставини, які сторони не враховували, скажімо, під час розгляду справи. Ну, от тисяча з'явилася по новим ініціативам президента. За ті умови, що, власне, зараз розглядається в суді, в новиявлених обставинах бути не може. Те, що в 2013 році другу тисячу будуть виплачувати? Можливо, якось зарахувати її можна через суди. Будуть, але не виплачують. Ну так, это объявлено. Не, ну, же не но сам по себе факт справа. Действия еще не произошел. Да. И произойдет ли он в 2013 году? Як відбудеться, це по факту. Либо он произойдет в 2015 году. То есть непонятно. Як на мій погляд, тут все ж таки треба зупинитися на тому, що, ну, власне,
про аналізуючи постанову Кабміну України про порядок виплати у цієї саме компенсації, якщо є дві заощаджувані книжки, якщо є два рахунки, то, власне, те, що зазначено було посадовими особами того часу, які були при владі, зокрема, от Віктор Пинзеник сказав, що кожна значить, заощадна книжка отримує свою компенсацію. Тож так і відбулося. І я тепер не розумію, от я просто не розумію так само, як і ви, чому саме на цю жінку ще покладають певні боргові зобов'язання. За що? Де? Позов можливий. Я роблю такий висновок з ваших слів. Добре. У нас тут є молоді люди, вибачте, які... Можна скажу? Ну, я б дав вам слово трошки пізніше, якщо ви не проти. Ви організацію представляєте певну, так? Так, ми представляємо організацію. Правозахисників. А? Правозахисники. Правозахисники. Так. Як ви можете прокоментувати те, що ми сьогодні обговорюємо? На мою думку, ця ситуація, ну, я б зробив би один висновок, щоб Ощадбанк просто, ну, забув би про цю справу, та і все. І вибачився перед жінкою, тому що, ну, дійсно, в неї скільки нервів було на це потрачено. Вона поховала, ну, внучку, чоловіка, в неї на той час був син в тяжкому стані. І я думаю, ну, для них та тисяча, ну, це невеликі кошти. І вони б могли, ну, повернути якимсь іншим чином, або, ну, просто на що вони в 2013 році будуть виплачувати. Просто не виплатили б їй цю тисячу. А ви взагалі обізнані з цієї теми, от виплата тисячі, ощадні книжки РСФСР? Так, я обізнаний з цією темою, тому що в мене бабуся, вона, ну, також зареєструвалася на 2013 рік, і ось вона вже буде в травні получати свою другу тисячу. Тобто я з цією темою обізнаний. А... Ну, я так би запитав би у вас, та, власне, то я й запитаю. А, ви знаєте, коли ще моя бабуся була жива, я їй казав так, що давай я сам дам тобі тисячу, не ходи і не принижуйся. Як ви взагалі, от ваша сім'я, це потрібно пенсіонерам, це нормально, треба за свої гроші, не знаю, там, воювати, відвоювати їх. На мою думку, це потрібно, тому що на ті часи в Радянському Союзі люди, ну, накопичували ці гроші тяжкою працею. І тепер, ну, просто про них забути, ну, це також, ну, немає якогось смислу. Вони повинні за ці гроші боротися. Тобто, моя така думка. Саме розмір, ви знаєте, відповіддю на це питання буде навіть і розмір пенсії, який не перевищує, скажімо, тих же самих 800 гривень. Тож, звичайно, що є сенс боротися за не то, що тисячу гривень, а кожну копійку. От героїні нашої програми не може віддати для неї руйнівною. Мене що тут зацікавило, що, власне, люди за зароблене воюють, так? Чи відстоюють зароблене? Це так? На психологічному рівні, ви розумієте? Абсолютно наскільки... психологічно. Тисяча – це... Ви будете, я не знаю, ви будете вкладати кошти в ось... Ну, чому ми? Депозит. Давайте, бо на наше позов подадуть. Ось, я не знаю, кошти вкладати, там, на старість зберігати. Як будете робити? Чи в золото, там, я не знаю, чи в іноземні банки? На Кіпр можна, так? Да? Конечно, будем. Для нашего будущего, для будущего наших детей, конечно, надо. Я можно хочу сказать, что вот сейчас говорят, то, что будут эти деньги выдавать вторую, да, тысячу в 2013 году. Я считаю, что эту вторую тысячу будут выдавать в 2015 году перед выборами президентскими. Так что это просто политический пиар-ход. Вот и все. Видите, о чем мы говорим? Дело все в том, что у каждого человека есть не только потребительская функция, есть еще функция сбережения. Да? И если мы говорим о том, что у человека появился дополнительный доход в виде этой выплаты, независимо от того, единоразовый он, не единоразовый он, соответственно, мы начинаем потреблять больше. Соответственно, это значит, может это повлечь, привести к инфляции. Но это не потому, что это теоретически, а потому, что это логически. У нас внутренний рынок такой. У людей есть деньги, почему бы не повысить цену? Вот человек думает, ага, повысили цену, значит, нужно эти деньги сберечь. Что я с ними сделаю? Я уже держал их в сберегательной кассе, теперь я их превращу в валюту. Он их превращает в валюту, эти деньги, да? Соответственно, если мы говорим о функции сбережения, то даже эти выплаты, которые мы не можем называть социальным обеспечением населения, потому что они нам не отдают того количества денег, которые первоначально лежали у людей на книжках в советское время. То есть это либо может привести к инфляции с экономической точки зрения, да, либо к росту приобретения иностранной валюты на территории нашего государства, что в принципе на данном этапе тоже не является очень эффективным.
Ну, загравання з народом свого часу призвело до того, що ми зараз і маємо, спостерігаємо. Ось ця дрібна, начебто, помилка для великого банку на конкретній людині відбувається зовсім таки неприємно. Фаїна Лінна, у вас хвилина є. Да, я хотіла сказати, що молодий чоловік, який правозащитник, він, мабуть, не знає, що в банку є баланси, що банк не може просто так взяти, откуда-то винути ці гроші. Тим більше державний. Покрити. Приватний, можливо, ще якось. Да, і приватний, ніякий банк, тому що существує баланс. Але я хотіла би обратитися в Ощадном банку, я розумію, що є дуже состоятельні клієнти. Є страхові компанії, які отчисляють агентські платежі. Пусть ці люди нас услышать і допоможуть. Пенсіонерки справиться з цим случаєм вопиючим, який произошел. У нас є порада для нашої героїні. Алло, ми слухаємо. Алло. Добрий вечір. Добрий вечір. Я обращаюсь к присутствующим, в тому числі там і адвокат сидить, в тому числі там і исполнительна служба. На сьогоднішній день можна цей вопрос вирішити абсолютно, будемо говорити, ну хоча б временно. Исполнительна служба може обратитися в суд з срочкою исполнения рішення. Минимум, максимум на 6 месяцев, максимум на год. Банк имеет право отозвать свой исполнительный лист, если у них есть совесть. Вы, Дмитрий, согласны со мной о том, вы же адвокат, вы юрист, вы это знаете? Вопросов нету. Зачем сегодня иски подавать и так далее? Его можно решить вопрос и дождаться вот той второй тысячи. А потом вот эта вторая тысяча и будет нововыявленными обстоятельствами, о которых вы говорите. Значит, вот и все. Можемо. Це думка чи пропозиція? Ну, я думаю, що це скоріше пропозиція була. Я тільки не зрозумів, що до там. Що стосується застосування норм цивільно-процесуального права, то дійсно сторони мають можливість звернутися після відкриття провадження до суду з заявою відповідно про відстрочку виконання рішення суду або розстрочку виконання рішення суду. Проте, ну, чи задовольнить це боржника через деякий час, скажімо, сплачувати певними частками, скажімо, там в розмірі щомісяця там на по 200, по 300 гривень, які власне зараз буде стягувати, чи відстрочити? Чоловік говорить, відізвати позов, на півроку відтермінувати чи на рік? Відізвати виконавчий документ може тільки банк. Ну, я прошу умови посеред програми. Про те, що банк би відізвав свій позов, от і все. Тим більше на виконавчі листи називають. Якщо йде така запекла боротьба навколо цієї тисячі, ініціатором якої став Ощадбанк, то ми можемо зараз собі уявити, що він відізве оцей позов, вже коли вже все, на фінальній стадії. Це, ну, це абсурд, так. А що стосується тієї думки, що щойно висловив глядач, дякую, що є такі глядачі активні, але ось оця наступна компенсація в 2013 році, чи коли воно, це не буде нововиявлено обставиною, ну, за жодних обставин, розумієте. А ситуації, які є на сьогоднішній день, можливий механізм реалізації цього рішення суду, який вже набрав законної сили, шляхом відстрочення або розстрочки виконання рішення суду, ну, навряд чи задовольнить безпосередньо самого боржника. Сергій, можуть забрати, відізвати позов? Позивачі. Виконавчий лист, так. Я не працівник банку, я не можу говорити. Ну, практика у вас така була? Ну, банк, я коли не можу відкликати за банк. Дмитро, давайте ми повернемось до цієї теми, бодай хоч тезісно. Після завершення програми ми офіційним листом звернемось до Ощадбанку, і нехай вони нам дадуть відповідь офіційно також. І потім, я знаю, чи в окремо, скажімо, повертаючись до теми програми, що була напередодні, ось заявляємо наступне. Результати. Відмовились воно цієї тисячі або не відмовились? Шляхетно чи не шляхетно вчинив банк свого стосовно свого можливо, планчика. Нададуть саме розстрочку для того, щоб скористуватися новим ініціативою. Шляхи є завжди, навіть так, попри те, що це закон, юриспруденція і так далі, то подібне. Останній дзвінок, ми слухаємо вас. Дмитрій Олексійович, добрий вечір. Добрий. Стыдно слушать вот эту передачу, как издеваются над этой женщиной. Значит, я не буду там повторять то, что говорили лекто раньше, а вот женщина одна сказала там, что в Сбербанке есть баланс, и некуда девать эту сумму. Так вот я скажу, что в балансе есть строка «Расходы будущего периода». Вот пусть туда запишут эту тысячу, и когда будет выдача, тогда спишут и все. И никаких разговоров быть не может. А заведующего вот этого Сбербанка, его надо просто, я не знаю, с грязью смешать и выгнать.
Дякую вам за дзвінок. Ну оце що? Ж, бачите, оце соціальний радикалізм. Про що я кажу? Насправді, а отакі явища, вони небезпечні не для окремої людини і не для банку, для всіх нас. Тому що це провокує соціальну реакцію негативну. А ви знаєте, що таке, скажімо, людина чи натовп, коли він емоційно діє? Це нерозумна абсолютно субстанція, це небезпечно. Тому оцей прояв дійсно потрібно гасити. Я, наприклад, вдячний, що ви публічно виносите на обговорення такі проблеми, тому що люди повинні це бачити, розуміти. І я думаю, що банк повинен все-таки якось відреагувати на ці речі. Банкіри теж люди. Ми на це, власне, і сподіваємось. А, маємо завершувати. Ну, що хочеться сказати? Ну, по-перше, Ганна Іванівна, ну, я її вперше побачив в цій студії, розумієте? І тут немає ніякої, не варто шукати чогось того, чому ми про це сьогодні тут говоримо. Це просто українка, це просто наша співгромадянка. Так, давайте ще ось так. Ток-шоу «Ми» шукає героя. Героя. Я не знаю, це може бути не обов'язково банкір, тобто людина з грошима. Це може бути пересічний кіровоградець, просто із нормальною зарплатою, який прийде і дасть 1500 Ганні Іванівні. От і все. Я вас дуже прошу не хвилюватися, тим більше там не робити тих речей, про які ви говорили там в сюжеті, там, ну, про спалення і так далі. 20 років пользувався моїми деньгами, він мені не дав ні копійки. Так і ще мене за те, що вони пользувалися моїми деньгами, і тепер вони мене ще судять як преступника. Це ж взагалі вже, ми в якій ми страні живемо. Так, не варто робити з собою нічого такого, навіть не такого непотрібного, і не варто навіть нервуватися. У кожного сім'я, і що це должен хто-то мені давати, якщо мої гроші лежать на книжці, чоловіка я поховала, вони мені 2 копійки не дали на поховання. Ну, давайте так. Тему традиційно скажу, що ми не припинимо слідкувати за цією темою. Я ще раз так звертаюсь до людей. Прийдіть до нас, дайте 1500, якщо вам не жалко. Це було так, що ми говорили про 2000. Хай щастить.